Протягом минулої доби російські загарбники зазнали значних втрат. Зокрема, українські захисники знищили 540 вояків російської армії, 7 ворожих танків, 8 бойових броньованих машин, 12 зразків артилерії, 4 реактивні системи залпового вогню, засіб ППО та 10 автомобілів. Збили 28 безпілотників та 18 крилатих ракет. Загальні ж дані щодо втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на ранок 7 серпня такі. Українські воїни знищили 250 240 окупантів. Російська армія втратила 4244 танки та 8270 бойових броньованих машин. Уражено 4977 артилерійських систем та 709 реактивних систем залпового вогню. Мінус 467 засобів протиповітряної оборони. Знищено 315 літаків та 311 гелікоптерів. Ворожої автомобільної техніки та автоцистерн уражено 7451 одиниця. Мінус 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4154 безпілотних літальних апарати ворога та збили 1377 крилатих ракет. Також ворог втратив 735 одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.